Привіт! 14 жовтня 2025 року Microsoft припиняє підтримку Windows 10. Не всім сподобалось це рішення, але десятка вже застаріла. Тому я вам скажу про 5 альтернатив Windows 10. Найкраща заміна застарілій версії – нова. У Windows 11 новий дизайн, вбудований штучний інтелект, нові програми і багато нового. Я вважаю, що це найкраща заміна Windows 10. Zorin OS – дистрибутив Linux, розрахований більше на користувачів Windows. Тут є звична панель знизу, меню програм, але тут також є приємний дизайн, вікна желе, 3D-перемикач робочих столів і ненудні шпалери. По словам розробників цього дистрибутиву, це найпопулярніший Linux в світі. Але це не так, я бачив більше користувачів інших дистрибутивів, ніж Ubuntu. Але цей дистрибутив підтримує кожний і більшість розробників програмного забезпечення робить деп-пакети саме під нього. Батько Ubuntu і найкращий для мене дистрибутив. В нього є можливість обрати робочий стіл. Для віндозоїдів краще буде обрати KDE Plasma. Я не фанат китайців, але у них є своя заміна Windows – Deepin. Там гарний дизайн, теж є вбудований штучний інтелект, але його треба ще налаштовувати. Це, звісно, не всі альтернативи Windows 10, їх набагато більше. Хоча ви можете не спішити, бо я впевнений, що розробники програм будуть підтримувати Windows 10 ще рік чи два. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і... З вами був Прогвіо. До побачення!